Проспект Центральний, 6. Територію очепили. На місці працюють близько 30 правоохоронців. Тут на п'ятому поверсі зачинився чоловік із гранатою після сварки зі своєю дівчиною. Бойцями спецпризначення було штурмовано дану квартиру. Злочинця затримано та в ході проведення слідчих дій невідкладного обшуку, який був погоджений з прокуратурою та на даний час ще триває, було виявлено бойову гранату РГД-5, вибуховий предмет, схожий на тротилову шашку, та запали до нього. Чоловік раніше судимий за майнові злочини. У квартирі мешкає один. Перед під'їздом зібралися сусіди та мешканці інших будинків. Ребята, ну ви ж розумієте, що товариш... Товариш неблагополучний. Просто страшно говорити про нього. Давно тут живе. Ще дитиною був. Купили тут квартиру. Веселиться. Наразі поліцейські з'ясовують, звідки у чоловіка граната, та опитують дівчину затриманого. Наразі порушена одна стаття 263 частина перша. Це незаконне зберігання вогнепальної зброї, бо вибухівки. Та вірогідно, що буде додаткова кваліфікація, адже особа пред'являла людям в дворі цю гранату, та вони її побачили. Будемо розбиратися з кваліфікацією. Опору поліцейським чоловік не чинив. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.